Зараз запросуємо не учня, а справді когось вартісного. Красива жінка, вчитель року завдяки моїй протекції, моя подруга та за сумісництвом заоч нашої школи. Завдяки Роксані Іванівні Тимків ми зекономили у школі на дзвінку, адже Роксана сама своїм голосом замінює систему і сповіщає дітей про урок. Не раз, коли Роксана була у особливому ентузіазмі, її голос путали з повітряною тривогою. Діти дуже люблять Роксану Іванівну за те, що своїми вона займає як мінімум 15 хвилин уроку. До речі, Роксані Іванівні виглядає як типовий зауч з виховної роботи, вона ще та леопардиця. Тому вчительською відзнакою за відмінну дикцію і стиль нагороджується вчитель року Роксана Тимків. Вітайте! Ой, дуже багато всього. Секунду. До речі, хтось з вас придумав якісь питання по столицях? Скільки існує столиць? Дуже спірне питання, тому що багато які країни під сумнівом визнавання, але якщо я не помиляюся, більше 200, десь в районі від 208 до 220. Але це було хитре питання. Дякую за це питання. Отримуєте медальку? Я реально не найобувала, в мене є медальки. Колись задумувалася, як би ми уявляли дні тижня, якби не шкільний щоденник. Просто знаєте, мені коли хтось каже, почни життя з нової сторінки, я завжди думаю, це буде четвер. Це однозначно буде четвер. Бо знаєте, школа – це, ну, по суті, база, яка нас формує. І були вчителі, погодьтеся, всіх були такі вчителі, які реально хотіли нас щось навчити. В моєму випадку це був фізрук. Він завжди казав, дівчата, дівчата, в вашому житті головне навчитися перестрибувати через козлів. Човниковий біг. Він казав, човниковий біг, шита поєбота. Але то, що треба, коли раптово приходить священик хату кропити. Але знаєте, були і такі, як наша графічка, графічка якогось хєра, заставила вивчити всі 50 штатів. Вивчити всі 50 штатів в той час, коли в мене був однокласник, який думав, що Суми – то прикол. Для нього ціла Сумська область була прям вигадка. Вигадка, яка існує тільки в мемах. Знаєте, ну, в мене взагалі таке відчуття внутрішнє, що через ті єбані штати в мене тепер пам'ять забита, і я тричі до колишнього верталась, бо за першим не могла запам'ятати, що він уєбан. Взагалі школа, мені здається, готує нас до життєвих випробувань, і я навіть поділила рівні підготовки до життя. Перший рівень – це достатній. Достатній – це коли ви можете пройтися по помитому прямо на очах в прибиральниці. Є високий рівень. Високий – це коли ви можете подивитися в очі бібліотекарці, який ще з 4 класу не віддали Лиса Микиту. Взагалі, про українську літературу. Я, до речі, заучка і вчителька української мови та літератури. І я вважаю, що українська література, як ніщо інше, готує нас до дорослого життя і навіть до виживання. Є кілька правил в мене виживання згідно української літератури. І я пропоную інтерактив. Вже не по столицях. Я розумна в різних сферах. Я називаю правило виживання. Ви кажете, з якої це книжки. Домовились? Ви, блядь, прям повні ентузіазму. Сука, ви найгірший мій клас. Щоб ви знали, гірших за вас не було і не буде. І так, готові до першого питання? Дякую, це вже краще. І так, перше правило виживання – не називатися Марічка.
не називатися Марічка. Якщо ви в українській літературі... Прошу. Тіні забутих предків. Є, до речі, ще інші ці. Я буду вас кидати медальками. Я потім пройдуся, роздам. Добре, першу медальку я бачу. Блондинка за другим столиком. Мені, якщо чесно, тут світло, я не бачу, яке у вас волосся. Я так чисто наугад. Добре, друге правило виживання. Не пройобуватись, коли малюєш коло крейдою. Вій, вій Гоголь, правильно. Хто сказав перший? Ясно, я потім роздам походу всім. Добре, давай наступне. Не називатися Гриць. Ні, там Чіпка був. Не ходити на вечорниці, якщо ви звати Гриць. Підказка. Маруся Чурай, правильно, гальорка, гальорка тащить. Добре. Це буде зараз легко. Не ходити на всякі підозрілі збеговиська, якщо вони так і підозріло називаються, типу Чорна Рада. Ви молодці! Клас, ви чудовий клас! І добре, останнє, але це складне. Це складне, за це дві медальки. Отож, останнє. Не залишатися наодинці з братом, якщо вас всі порівнюють з Каїном і Авелем. Земля, земля. Дівчинка, яка в затіні забутих предків, згадала її за землю. В нас є відмінниця. Всі признають її приклад. Ну добре, останнє. І найголовніше, не кохатися з москалями. Боже, ви чудові, дякую якомусь там дам ту медальку. До речі, про кохатися, про любов. Всі ми знаємо, що школа – це і перші якісь любовні розчарування. Ти розумієш, що вічна любов триває до того часу, поки ти не захворієш більше, ніж на 2 тижні. Ще є така штука, що в школі, мені здається, формується смак. І ти вже в школі можеш піти своїм якимись різними шляхами. Є перший варіант, що тобі сподобається хлопець, який вже в 9 класі має дубльонку і вельветові штани. В такому разі твоє майбутнє буде стабільне, виважене і все буде ок. Але є інший варіант. Інший варіант в тому, що тобі може сподобатись хлопець, який набив вже в 9 класі татуху ластівку і має футболку з черепом. Тоді твоє життя піде по пизді. Тут без варіантів. Бо знаєте, є така штука, що після такого вибору ти от будеш тричі вертатися до хлопця, який, вроді, тобі і нічого не каже за твою зовнішність, за пушок над губою, але в рольових іграх пропонує Гітлером бути тобі. І знаєте, коли він запропонував зійтися мені в 4-те, я думаю, блядь, треба з кимось хоч порадитись нарешті. І я вирішила порадитися з другом, а він мені каже: «Роксана, Роксана, ти так і не навчилась перестрибувати через козлів». Я кажу: «Може і ні, але Айдахо, Айова, Алабама, Аляска, Аризона, Арканзас, Вайомінг, Вашингтон, Вермонт, Вірджинія, Вісконсін, Гаваї, Делавер, Джорджія, Західна Вірджинія, Іллінойс, Індіана, Канзас, Каліфорнія, Кентукі, Колорадо, Коннектикут, Луїзіана, Масачусетс, Місісіпі, Міссурі, Мен, Меріленд, Монтана, Небраска, Невада, Нью-Гемпшир, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Нью-Мексико, Огайо, Оклахома, Орегон, Північна Дакота, Південна Дакота, Північна Кароліна, Південна Кароліна, Техас, Теннессі, Флорида, Юта. Дякую, в мене все. Дуже класно, Роксана. І ви бачили щойно про це неймовірне читання тих міст в тій Америці. Ви, якщо хочете, так, знаєте, чого так вийшло? Бо Роксана один раз прочитала цю карту, яку ми розігруємо, і вже все вивчила. Це фізична карта. А в мене можуть бути фізичні побої за такі жарти, так?